Ігор, нагадайте, будь ласка, ім'я по батькові цього чоловіка. Пан Ігор. Пане Ігорю, ви без мене нічого не починаєте розказувати. Подивіться. Так, слухаємо. Нас, коли була велика повінь, тому 4 роки, той старий міст, бачите, старі цапи стоять, завалило. Пішли під воду. І почали будувати новий міст 3 роки тому. І не стало знову коштів, і перестали будувати. Цей міст зв'язував старий, одно село, Мошківці, Сівку. Діти ходили до школи, а тепер через складку, коли велика вода зовсім немає, та ріка прибуває, впадає в Дністер, зовсім нема коли піти. І так. Нема коштів стало. І цей новий міст починався руйнувати. Бачите, балка перевернулася від вітру, вона не укріплена, і вже її треба міняти. Вона несе нагрузку на ребро, а воно впало на бік. Вже отримала тріщину, вже треба міняти. Найновий вже все ламається. Бачимо. Бачите, балка стоїть. Ну, і так будуємо. І хто знає, коли буде. Вони не закріплені, не впали. Від вітру впали. Сильно вітру воно перевернулось на, з ребра, бо на ребро несе нагрузку, а так воно вже зразу тріщину отримало. І все. І тут. Якщо велика повінь, там є місто. Вони то розраховані на вертикальні. На вертикальні, так. Ребро. А просто воно, коли падало, то воно під динамічним навантаженням. Так, ні, в такому положі воно нагрузку. Так, воно під динамічним навантаженням, а можливо, ще на краєчку поставили. Ніхто не знає, кого не питає, ті фірмі заборгували гроші. Вона стала, не будує. І тут це ж не є якогось великого значення. Це між районами міст. Напевно, його не знаю, коли не будує. А що таке? Катакомби. Після війни такого не було. Так, після війни такого не було. Така ж багатюща країна. Третій раз його вода, діти переходять до школи. Місток там маленький, бачите? Щоб... А коли був завалений міст? Там міст був завалений перед повінню, 4 роки тому, чи 5. Місток для школярів. Оце обрана влада. Це от така влада. Зрозуміло.